Розвиток спортивної інфраструктури у Лиманському районі продовжується. Цьому питанню районна влада приділяє особливу увагу, оскільки піклування про здоров'я молоді – це успіх нашого майбутнього. Так, за останні роки було побудовано та відкрито низку спортивних майданчиків у населених пунктах та великий багатофункціональний стадіон у селищі Доброслав. А нещодавно розпочались роботи з будівництва сучасного міні-футбольного поля біля навчального виховного комплексу села Першотравневе, розповідає голова сільради Валерій Стоїлаки. Благодаря районной администрации, районной раде, они выделили нам денежки, половина районной рады, и половина, по-моему, сделали субвенцию с Одесской областной администрации. И возле школы строят это мини-футбольное поле. Ще декілька тижнів тому тут тільки починали готувати землю під фундамент. А наразі вже можна побачити рівнесеньке поле, на яке з часом будуть класти штучне покриття. Після завершення будівельних робіт з боку Першотравневої сільської ради буде зроблено невеликий благоустрій біля нового спортивного об'єкту, каже Валерій Стоїлакій, голова Першотравневої сільської ради. Наша задача буде це немножко доділати, це благоустройство, зробити там дорожку до цього стадіону і зробити освітлення. Поставити фонарі, там 4-6 фонарів поставити, щоб воно було вечором, як-то освічалося, і для охорони, і якщо там буде наша сім'я, діти теж можуть пограти, погуляти в футбол, або побігати і так далі. Я думаю, що ми це десь в апрелі місяці, ми цим вопросом будемо займатися, це діло ми все зробимо. Крім того, згідно з місцевою програмою, у 2020 році планується відкрити спортивний зал у будинку культури. Ще однією довгоочікуваною подією є відкриття соціальної аптеки. Вже деякий час у селі працює соціальний магазин ТІС, який користується великим попитом у місцевого населення. Тут і продукти завжди свіжі, і ціни значно нижчі. Але окрім цього магазину, тут працюватиме аптека, якої дуже не вистачає першотравневцям, ділиться сільський голова Валерій Стоїлакій. Самое больное у нас место – это аптека. И люди эту аптеку ждут с большим нетерпением. Потому что аптеки действительно такой населенный пункт, как Первый май, где проживает около 5000 населения, и нету аптеки, это, конечно, очень тяжело. Сьогодні необхідні медичні препарати люди купують або в Одесі, хто працює у місті, або їздять до райцентру, і це дуже незручно. А також у селі працює маленький аптечний пункт, де можна придбати лише елементарні ліки. І вже найближчим часом у тісовському магазині відкриють соціальну аптеку. Тут встановлено прилавки, холодильник для зберігання деяких медикаментів. Депутат Лиманської районної ради Віталій Кутаталадзе, один з ініціаторів створення соціальної аптеки в Першотравневому, впевнений, що на цей момент залишилося чекати зовсім недовго. Скоро в 1 мая уже откроется долгожданная аптека, получаются все необходимые лицензии, документы для того, чтобы это все официально могло работать. И скоро люди уже получат те необходимые услуги, которых они нуждаются. Нагадаємо, вперше такий соціальний проєкт відкриття магазину ТІС та соціальної аптеки було реалізовано у селі Визирка Лиманського району.